З 1 березня на Полтавщині стартував місячник добровільної здачі зброї. За два тижні було здано понад 70 одиниць зброї, 3 тисячі боєприпасів, одну міну та два снаряди, звітують правоохоронці. Найбільше приносять на різну зброю армійських зразків та гладкоствольні мисливські рушниці. Та бувають і раритетні екземпляри. Ця гвинтівка 1891 року. Використовувалася у Фінській війні та війні в Кореї. Пістолет ТТ 1947 року. А цей парабелум випущений 41-му році. На ньому збереглася нацистська свастика. Цей, в принципі, може здійснювати постріл. Зводиться затвор специфічно. Здійснюється постріл. Сьогодні багато зброї потрапляє із зони АТО. Відтак у поліції закликають полтавців не зберігати такі знаряддя вдома, оскільки може статися нещастя. Плюс за незаконне зберігання можна потрапити і за грати на термін від 2 до 5 років. Якщо ж принесете до поліції зброю добровільно, уникнете будь-якої відповідальності. Громадяни свідомо розуміли, що є така кримінальна відповідальність, що громадяни, які добровільно в цей період, ну, скажімо, це така амністія, да, від національної поліції. В цей період, в період проведення місячника добровільної здачі зброї, здадуть, вони відповідно до законодавства України звільняються від кримінальної відповідальності. Крім того, здану зброю, якщо вона не засвітилася у злочинах, можна оформити на себе. Загалом на Полтавщині офіційно зареєстровано близько 40 тисяч одиниць зброї.